Пожертви не на храм, а на захисні маски. Священник Православної церкви України Микола Марчук, який служить у селищі Солоне, вирішив передати пожертви вірян на закупівлю захисних масок. Отець Микола вважає, що недоречно було б витрачати кошти на потреби храму, якщо захисні маски, куплені за ці гроші, можуть уберегти чиєсь здоров'я. Пожертви збирали під час великоднього богослужіння. Нагадаю, цьогоріч через карантин богослужіння в храмах були або закритими, або ж з обмеженою кількістю вірян. У Солоному священик самостійно приїхав до кожного двору та освятив великодні кошики. Ми вже передали частину малозабезпеченим родинам, також частину передали нашим патрульним поліцейським, щоб вони не тільки штрафували, а й роздавали людям маски. Для Збройних сил України ми передали також велику частину масок. Вони надійдуть нашим морським піхотинцям, де служать наші земляки. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо перебороти і пандемію, зможемо перебороти всі біди і нещастя, які випали на долю нашої України. Я думаю, що та ініціатива, яку ми проявили на Пасху, вона стала добрим прикладом для інших. Дякую 9-му Дніпровському каналу за те, що вони зробили нашу маленьку Солонянську церкву відомою всій Україні.